HealthyMe – саме так називається сервіс, через який харків'яни вже з 20 березня зможуть записатися онлайн на прийом до будь-якого лікаря. Для цього, розповідає профільний заступник міського голови Олег Дробот, треба зайти на сайт, авторизуватись по номеру телефона. У особовому кабінеті харків'яни зможуть переглядати всю інформацію про лікаря. В своем же кабинете можно будет видеть историю визитов. Также в своем кабинете харьковчане получат доступ к единой электронной медицинской карте, которая будет на протяжении всех визитов и всей жизни пациента собирать всю медицинскую информацию, собирать все медицинские данные о пациенте в одном месте. Также в этом личном кабинете будут появляться те рецепты, которые будут выписывать врачи. Там будет появляться план лечения и все истории визита. Как я уже сказал, все медицинские сотрудники и врачи получат возможность видавати електронні рецепти, які дуже сильно оптимізують процес. Посилання на сервіс HealthyMe розміщене на сайтах всіх медустанов міста. В подальшому воно з'явиться і на єдиному медичному порталі Харкова, над створенням якого працюють наразі у департаменті цифрової трансформації. Особисті дані пацієнтів будуть захищені згідно з усіма національними стандартами. І ще один важливий момент – це те, що міський голова в найближчому майбутньому планує запустити міську гарячу лінію мера по медицине, где харьковчане в телефонном режиме также смогут оставлять обратную связь, пожелания и предложения о работе как медицинских учреждений, так и медицинских сотрудников города. Також на порталі HealthyMe ті харків'яни, які ще не підписали декларації, зможуть їх передзаповнити. Євгенія Кутнова, Сергій Перець, Харківські Ізвестія.